Зберегти себе психологічно попри все, що сьогодні відбувається. Психологи кажуть про посттравматичний синдром або стресовий розлад у сучасних умовах. Зазвичай він проявляється через місяці, а то й роки після того моменту, коли ви пережили тривогу або стрес. І тоді дуже важко виявити причини недуги або погіршення стану здоров'я, тому надважливо вже зараз піклуватися про своє самопочуття та знати, як швидко та ефективно можна подолати тривогу, страх чи паніку. Серед таких швидких способів насамперед будь-які дихальні практики. Достатньо сісти, зробити вдих, зробити комфортний видих. Не обов'язково це має бути дуже глибокий вдих чи дуже глибокий видих, тобто він має бути комфортним, тому що при тривозі та відчутті страху людина зазвичай змінює темп дихання. Да? І відповідно, що це ще більше нарощує цю тривогу. Також, окрім цього, ми можемо використовувати пальчиковий тампінг. Це натискання на фаланги пальців для того, щоб в момент тривоги чи страху людина могла заспокоїтися. Ну і окрім цього, також робимо таку техніку, як сканування організму, тобто де відчуває затиск, де відчуває напругу. Можна також в процесі, коли дуже сильна тривога, сісти, заземлитися і назвати, наприклад, 5 речей, які я бачу, 4 речі, які я чую, там 2-3 речі, які я відчуваю на запах, на дотик. Це допомагає сконцентруватися і таким чином подолати страх та тривогу.